Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про пільгові категорії студентів. Якщо ти бажаєш вступити до Вищого навчального закладу та користуєшся однією із пільг, які зазначені у порядку та правилах прийому до вищих навчальних закладів, твої дії повинні бути наступними. Для початку ти повинен взяти ті документи, які визначені у порядку прийому оригінали цих документів. Та завітати у будь-яку приймальну комісію України. У цій приймальній комісії тобі зареєструють пільгу, внесуть всі необхідні документи до Єдиної державної бази з питань освіти. І в майбутньому, коли ти будеш подавати свої документи, ця пільга буде прикріплена до усіх заяв. Які ти будеш подавати до вищих навчальних закладів України. Варто зазначити, що пільгу потрібно реєструвати до моменту першої заяви, подані в електронній формі. Це важливо і прошу всіх людей, які користуються пільговими категоріями при вступі, звернути на це увагу.